Це син мій улюблений, якого я вподобав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, преподобні всечесні отці, достойні брати і сестри в монашестві, другі брати-семінаристи, улюблені діти нашої церкви в Україні і далеко поза її межами, які зараз моляться разом з нами, наші улюблені київські парафіяни, наші діти, наша молоде, Христос хрещається! Сьогодні ми святкуємо велике свято. Свято, яке навіть важко одним словом назвати. Воно має два літургійних окреслення чи імена. Сьогодні ми святкуємо свято Йорданського Богоявління. А по-іншому, що називається свято просвічення. Свято якогось особливого світла, тобто досвіду, розуміння, яке сьогодні Бог, об'являючись, відкриває людині. Сьогодні Боже Слово нас веде до Йордану. І ми стаємо начебто свідками, учасниками дуже дивної події. Син Божий, Господь наш Ісус Христос, знімає з себе одяг і нагим заходить у воду, просячи хрещення, як до цього це робили усі грішники. Йоанн лякається, бо він бачить, що той, хто не має гріха, не потребує хрещення. Хрещення, яке Йоанн уділяв, хрещення, яке очищає гріхи. Але Христос каже йому: «Лиши це тепер, бо так нам личить сповнити, звершити усяку правду». Про яку правду говорить Христос? Ця правда відкривається перед очима Хрестителя, коли він бачить Христос, виходячи з води, розкриває небеса. Дух Божий у вигляді голуба не сходить на Сина Чоловічого, Сина Божого. А голос з неба каже: «Це є Син мій улюблений, у якому моє вподобання». Що сталося в цей момент хрещення? В чому полягає ця правда і істина, яку з трепетом приймає сьогодні Йоанн, а через нього усі ми? Над Йорданом Ісус Христос, Син Божий, об'являє нам Бога Отця. Бога як того, хто перед віками породжує свого єдинородного Сина. Сам голос Отця з неба засвідчує, що той, хто хреститься, є його сином. А Дух Святий, який від Отця походить і в Сині спочиває, засвідчує як свідок правдивість цього слова. Це Боже синівство і Боже Отцівство, яке сьогодні об'являється над Йорданом і є змістом цього Богоявління. Бо багато людей різних культур і народів вірять в Бога, шукають Бога. Але християни вірять в Отця, який породжує Сина і дихає Духом Святим. Пізнати Бога, отримати оце просвічення, отримати досвід тої істини означає увійти, зануритися з головою у життя Пресвятої Троїці, у ті стосунки, які існують між Отцем і Сином і Святим Духом. Більше того, можна сказати, що
у сьогоднішньому святі відбулося божественне усиновлення людини. Хрещення означає зануритись. Христос занурюється у Йорданські води, щоб людину занурити у його власне синівство. Ми у тому святі, у цій події стали з вами синами і доньками Божими. І це не лише гарна якась фраза, якась метафора. Це є та істина, та правда, яку звершує сьогодні Христос. Це та правда про об'явління Бога, про просвічення, яка сьогодні сяє над Йорданом. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, каже нам сьогодні апостол Павло. Що означає хреститися? Дослівно означає зануритися. Сьогодні символ води наче нам розкриває отой зміст занурення не так в якусь стихію сотвореного світу, але занурення у Христа. Охреститися, у Христа охреститися означає у нього зануритися. Стати синами і доньками Божими по благодаті, так, як Він є Сином Божим відвічно по божественній своїй природі. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Це є велика правда, істина, не тільки про Бога Отця, не тільки про Божественного Сина і Духа Святого, але правда про кожного з нас, про нашу з вами гідність, високі покликання. Апостол Павло потім буде навчати, що той, хто став Сином Божим, став спадкоємцем якогось спадку, бо те синівство означає якийсь дар. І тим спадком, причасниками якого ми стали у сьогоднішньому дні, це є повнота благодаті Святого Духа, який освячує, який сьогодні буде ширяти над водною стихією. Ми будемо бачити, як Дух Святий буде сходити на води через різні символи і знаки, через які проявлявся Дух Святий у Старому Заповіті, через подих священнослужителя, через вогонь трисвічника, який буде занурюватися у воду, через занурення руки, яка благословляє, через занурення чесного і животворящого Христа. Але все це діється, щоб ми сьогодні з вами могли зануритися у божественну дійсність, віднайти свою власну гідність, як синів і дочок самого Бога. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Історія християнських містиків розповідає нам одну подію. Одна свята, Маргарета Скартоне, отримала такий унікальний досвід свого Божого синівства, свого усиновлення. Вона пізніше розповідала, ви знаєте, я є донька Божа, бо Він сам мені це сказав. Сьогодні, коли ми чуємо ці слова євангельські, це є син мій улюблений, у ньому моє благовоління, це сам Бог Отець каже до кожного, хто занурився у синівство Його Сина. Сьогодні ми святкуємо це велике свято. Це велике свято найглибшого откровення Бога про себе, яке Він дарує людині. Свято просвічення, як свято пізнання нашого з вами синівства, нашого усиновлення,
нашої гідності як синів і дочок Божих, ми це святкуємо під час війни. Війни, яка є моментом найгіршого приниження людини. Заперечення права на життя, на існування. Коли людське життя нічого не вартує. Сьогодні Христос відкриває нам найвищу мету, задля якої вартує і можна перемагати у цій війні. В ім'я Божого синівства. Ми часом відчуваємо, що ніхто у нас не має права забрати нашої людської гідності, тому що кожна людина є сотворена на образ і подобу Божу. А сьогодні ми можемо сказати, ніхто нам не забере нашого божественного усиновлення. Тому то теж учора на повечері ми співали «З нами Бог». Ми сьогодні, споглядаючи на ці дивні таїнства, переймаємося, можливо, тим трепетом цього Йоанна. Ми сьогодні пізнаємо нашого Бога як нашого люблячого батька, який похиляється не тільки над Христом, своїм сином єдинородним у Йордані, але над кожним з нас. Пророк Ісаїя передає нам Божі слова про цю ласкавість батька по відношенню до своїх дітей. Каже Господь, чи ж забуде мати про свою дитину, чи покине плід свого лона, але навіть як і вона забула, я тебе не покину. Твоє ім'я записане на моїх долонях. Відкриємо сьогодні у тому святі наше з вами божественне усиновлення, наше ім'я, яке є записане на Божих долонях. Почуємо ті слова Бога Отця. Я тебе не покину. Господи, сьогодні ти, що входиш у Йорданські хвилі, дай нам силу зануритися у твою силу, яка перемагає всяке зло. Нехай ця Йорданська священа вода, якою причащаємося, якою окроплюємося, буде тою хвилею, яка очистить нас самих, наші домівки, нашу Україну від всякого зла. Бо сьогодні нам з вами, які воюємо, захищаємо гідність людини, личить звершити навіть в цих трагічних обставинах у цю євангельську правду. Христос хрещається!